1 липня в Бучі відбувся звіт міського голови щодо процесу приєднання сіл та селищ до міста обласного значення. Такі зміни затверджені відповідно до законодавства України та спрямовані на покращення життя мешканців об'єднаної територіальної громади. Місто Буча має свої чіткі межі, має містобудівну документацію, відповідно територіальна громада, враховуючи ці всі фактори, динамічно розвивається. Точно так само будуть розвиватися і всі населені пункти, виходячи із затвердженої містобудівної документації, землетехнічної. І рішення, що важливо, вже не будуть прийматися в районі державної адміністрації чи в інших державних структурах, а делеговане це право виключно територіальній громаді. Отже, до Бучі можуть приєднатися населені пункти, що знаходяться поряд. Це 18 населених пунктів, серед таких одне місто, 4 селища та 13 сіл. Їх голови розповідають, що мали великі проблеми із економічним розвитком. Проте завдяки такому об'єднанню вони вже відчули значне покращення та мають нові плани з розвитку свого регіону. За роки існування селища Ворзель, фактично в складі міста Ірпеня, ніякого розвитку, такого розвитку саме у інфраструктурі не було відчутно в територіальній громаді. Власне, те, що зроблено за останні 2,5 роки, це силами самої територіальної громади, якраз уже в процесі добровільного об'єднання за підтримки Бучанської територіальної громади. Гаврилівка вже 26 років не мала якихось таких серйозних проєктів, які б, наприклад, там, по модернізації води або стічних систем. Проблематика є і в транспортній розв'язці, проблематика є в асфальтуванні доріг. Ну, процесів дуже багато, скажімо так, але можливості самому там от без децентралізації їх втілювати неможливо. Тому що тих фінансових ресурсів, які є в нас на теперішній час, їх просто не вистачає. Найбільш радіє такому об'єднанню Луб'янський сільський голова Анатолій Новиченко. Він зазначає, що наразі його село страждає від низького економічного рівня. Адже на 1200 мешканців річний бюджет складає лише 800 тисяч гривень. Відтак молодь активно виїжджає з села, адже стрімко занепадають місця для відпочинку та немає належного медичного обслуговування. На таке село, на 1200 населення, школа, садочок, пільгове перевезення потрібно, харчування до 4 класу теж за наш рахунок, заробітна плата співробітникам. А на розвиток села практично у нас нічого не залишається. Все це занепало. Молоді нема де відпочивати. Стосовно медичного обслуговування, у нас приміщення 30-х років. На завершенні звіту більшість мешканців, які цього дня завітали на захід, одноголосно проголосували за об'єднання територіальної громади. Вони сподіваються, що незабаром отримують значне покращення для комфортного проживання. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».